На велику кількість потенційно небезпечних об'єктів на території Миколаєва і області звернув увагу керівників структурних підрозділів Миколаївського міськвиконкому начальник сектору техногенної безпеки Головного управління ДСНС України у Миколаївській області Олександр Швець. На території міста перебуває об'єкти, які є на обліку потенційно небезпечні, 427. При загальній кількості в області їх 975. Я думаю, що всі знають, віднести об'єкт до потенційно небезпечного можливо лише після проведення ідентифікації. І дуже велика кількість об'єктів, які на території міста, вони не проводять зазначену ідентифікацію, тому можна сказати, що об'єктів підвищеної небезпеки досить більше. За результатами проведення зазначеної ідентифікації, на території міста визначено 102 об'єкти підвищеної небезпеки, що становить 23% від загальної кількості. Важливо зазначити, що більшість суб'єктів господарювання під час проведення процедури ідентифікації умисно занищують показники небезпечних кількості небезпечних речовин, завищують відстані до житлових будинків та рекреаційних зон, чим уникають їх віднесення до об'єктів підвищеної небезпеки, далі не розроблюють ПЛАС, не обладнують систему раннього виявлення і не виконують ряд інших питань стосовно забезпечення техногенної безпеки. 1,5 мільйона гривень – саме така сума потрібна для виготовлення проектно-кошторисної документації та проведення першочергових ремонтних робіт дитячого садка номер 75, будівля якого знаходиться в аварійному стані. Про це повідомила начальник управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко. Основа фундаменту під будівлею дошкільного навчального закладу – різниця 120 сантиметрів, 1,20 м перепади від закладки фундаменту. Більше всього, що це послугувало тому, що відбувся такий процес руйнації. І попередньо також прийшли до виставку, отримуємо вже як експертизу, але попередньо обговорено про те, що доцільно проводити усунення можливої аварійності, тому що ще нам не дали заключення всієї будівлі дошкільного закладу номер 75. Члени комісії погодилися з необхідністю виділення коштів для завершення виготовлення проектно-кошторисної документації у 2018 році та підтримали пропозицію передбачити фінансування на виконання капітального ремонту будівлі в 2019 році. Особливу увагу звернули на необхідність негайного переведення дітей з аварійного крила до інших дитячих закладів. Наразі діток частково переведено до іншого крила садка номер 75, а частково до інших дитсадків. Анастасія Снітко, Аліна Какушка, Павло Ткаченко для МСН.